Заслужений діяць мастацтва Республіки Білорусь, композитор Юрій Володимирович Семеняка. Так, той самий Семеняка, чиї твори гучать по нашим радіо і телевиденні. Ось детська музична школа мастацтва, його ім'я. Ось вулиця Кірова, все та сама. Больш-менш старожитные доми тут заховалися. Не больш-менш, а больш старожитные доми тут заховалися. Но это, правда, все початок 20-го стагоддзя. Некаторая забудова еще присутнічає со стагоддзя 18-го кавалочками невеликими. Ось той дудар знакомитий Городенський у дворику стоїть, дує у дуду. Ну, так ось. А я накеровуюсь на автовокзал. Як казав, сьогодні у Городні довго не буду, але криху нечто ми побачимо. Ось, прошу.